Що зробити сірокопію, просить отут туди, в світі зайти. Ви можете поїсти. Так, а там теж пиво через. А ви тут йдете? Ні, туди не заходили, там нема вже на черзі. Ви цей номер узнати, теж хорошо. Ви тоді ж чекайте черги. Туди заходимо. Ну що, нам є, щоб время, що ми тут будемо стояти. Так, все, ми вже не запишемо. Значить, ви хочете на прийом чи віддати друковане? І чи і те, і друге? Да. Ну, хорошо, краще прийом не виходить. Ким віддати звернення, нам треба годинку почекати, щоб віддати звернення консультанту цьому. То ви погоджуєтеся чи ні? Щоб бумажку цю віддати? Да. Погоджуєтесь? Тоді зачекаємо. Ну, а за годину прийде? Буде? За годину розпочнеться заново прийом. Це буде 15 чоловік. Ну, ось ти 15 чоловік, і ми слідуючі, так? А процес роботи як іде? Нормально? Але на прийом вже не запишуть. Так, а звернення віддати при консультанту в руки, ми зможемо сьогодні? До 6-ї години. До 6-ї години. Нам тільки недавно зайшов чоловік, який 6-ї утра був. От тому в кімнаті сидить 15 чоловік здати бумажку. Так я ж теж оттуда вийшла. А тепер що треба обід, покрили чай, каву? Так я ж оттуда вийшла, я думала, ви говорите там кімнати. Ви у консультанта? Я на Банковій. Ну, а Банковій ж, там обідні перерви. Ми можемо піти на Банку, щоб віддати просто, віддати. Ідемо на Банку.